На вокзалі Лисичанська, кінцевій східній станції України, нелюдно. Сюди відновили рух три потяги з Ужгорода, Києва та Хмельницького. Пані Раїса зустрічає перший за 75 днів поїзд, що прибуває на Луганщину. Адже в ньому 12-річний правнук їде сам зі столиці. Гості на 2 місяці, так що він буде в деревні на свіжому воздухі. У мене сад, дім в саду, дерев'я, клубника. Все, будемо оздоровлювати. 13-годинну поїздку і карантинні обмеження підліток здолав. Втомила лише маска. Ночі тільки на бах ляг і зняв, тому що жарко було. Поїздкою пасажири задоволені. Відзначають, у вагоні просторо та прибрано. В одному купе не більше 2 людей. Дуже чисто, дуже гарно в вагонах. Дуже все сподобалось. Людей мало, то немає черг. Взагалі все круто. А на кота потрібна довідка від лікаря. Сказали, наступний раз не пустять, бо у нас зараз не було. Все, і антисептик є в туалеті, чистенько, уборку роблять. Багато хто лишився чекати приміського потяга, а він буде тільки за 5 годин. Оце погано, що приїжджаєш сюди і пустили ось ці дизеля в 7 утра і 8 вечора. Ну от треба мені чекати до 8 вечора. Чому не пустити хоча б один в обід? Ну як добратися? Дизелі поїхали, але лише по одному в 2 напрямках – південному та північному. Пенсіонери з віддалених районів кажуть, зачекалися. Пану Анатолію з дружиною потрібно доїхати до обласної лікарні. Для мене безплатно, я на пенсію. Ми довольні, обслідували, жена буде операцію робити. Із першим рейсом із Києва в складі прибули 10 вагонів. Докарантинний потяг був удвічі довшим. Плацкартні вагони в Луганську область поки не поїхали. Квитки лише в купе та СВ. Їх продають тільки на половину місць і розбирають заздалегідь. Це місяці дочка рожає. Через відсутність плацкартів позбавлені можливості подорожувати й ті, хто рахує зароблене. Пустили тільки якийсь там дорогущий поїзд, білет стоїть 1450, ну извините. Плацкарт стоїть 200 гривень. Як-то їхати там бла-бла-каром. А ось для тих, хто хоче повернути квитки, грошей у касах не було вчора і немає сьогодні. У нас були білети на поїзд Слов'янськ-Одеса, уїхати з Одеси сюди додому. Ну, вийшов карантин, поїзда відмінили. Ось сьогодні я прийшла здати. Ну, білети не приймають просто тому, що по наличі средств нету. Микола щойно приїхав порожнім зі Слов'янська. Одночасно з потягами відновили поїздки Україною й автобуси. Квитки дешевші. Місць і рейсів у десятки разів більше, ніж на залізниці. А пасажирів немає. Їх нету. От вам можу навіть відомість показати. Один до Слов'янська. От зі Слов'янська. Один до Кремінної, один до Рубежного. Все. У людей грошей нету. Потратили все на їду. На міжобласні маршрути вийшли понад 500 автобусів, розповідають на центральному автовокзалі в Сєвєродонецьку. Щоправда, поки далі Києва рейси не здійснюють. Відновлені всі міжобласні маршрути. Це майже на 90%. На автостанції маршрути всі запущені, але пасажиропотік залишається на нулі. Людей немає. Ми працюємо. Західні області для автобусів поки закриті. Звідти на Луганщину можна дістатися тільки з пересадкою. Наталя Шарай, Максим Кондратенко, телеканал «Донбас».